урядова делегація в п'ятницю повернулася з Вільнюсу, з великого саміту. І одним з стрижневих питань, які відбувалися і яке проговорювалося з європейськими партнерами, це було продовження реформування державного управління. Ми з віце-прем'єр-міністром з питань цифровізації Михайлом Федоровим мали дуже гарну панель щодо цього. І дякую пану Андрію, пану Олександру про те, що згадали, що ми будуємо сервісну державу. Державу орієнтовану на громадянина. І одною з основ цієї реформи є діджиталізація в самому широкому спектрі послуг. Окрім тих важливих законопроєктів, про які сказали колеги, я хочу сказати про важливий для мене особисто урядовий законопроєкт. Це про внесення змін до цілої низки законопроєктів, законів діючих. Це мова йдеться про внесення в закон про Кабінет міністрів України, про центральні органи виконавчої влади, про місто-герой Київ тощо. Про що йдеться? Про те, щоб ми отримали сучасний уряд як колективний орган, який приймає фахові рішення. Багато новел, які є в цьому законопроєкті, вони дійсно є революційними. Вони не будуть помітні, так як помітні ЦНАПи, які поступово перетворюються в дієцентри. Але вони будуть важливі для того, щоб ми отримували якісні урядові рішення, якісні урядові законопроекти, які потім достатньо швидко мали би можливість проходити, в тому числі в Верховній Раді, а не потребували би узгоджень і до погоджень. Ми не забуваємо і про те, що в нас в програмі є питання деконцентрації центральних органів виконавчої влади. Саме цей законопроект дозволить при досягненні paperless, тобто досягнення максимальної кількості цифрових послуг, які можна буде отримувати без присутності особистої людини в кабінеті будь-якого чиновника, де ми зможемо розглядати варіант розміщення в регіонах центральних органів виконавчої влади. В першу чергу, звичайно, новостворено. Мені здається, що дуже важливим є момент, який прописаний в проєктах змін, де визначаються сфери політики. Де ми кінцево розуміємо, що в незалежності від конфігурації уряду, коли будуть сформовані професійні сфери політик, їх можна буде, як в умовному конструкторі Лего, передавати від одного політичного міністра до іншого. Тобто це буде формуватися простіше, без тих перетрубацій, ліквідацій, реорганізацій, балансних комісій тощо. Ну і для мене буде важливим, звичайно, якщо ми закінчимо не тільки реформування державної служби, а й в широкому розумінні продовжимо реформування урядової машини для того, щоб міністерства були перетворені на сфери по формуванню політик, а їхні підпорядковані центральні органи виконавчої влади займалися реалізацією і контролем цієї політики. Наталя Олександровна буде багато говорити про реформу оплати праці. Власне, в п'ятницю, в четвер, в середу, під час двосторонніх контактів в Вільнюсі, офіційної зустрічі, ми наголошували, що без якісної державної служби побудувати таку сервісно орієнтовану державу неможливо. Неможливо терпіти різницю в 15 разів у заробітній платі між однаковими категоріями і функціоналом посад. Вона гарно розкаже про грейдування і про сім'ї посад. Тобто, коли ми провели аналіз, наскільки відрізняється оплата на однакових функціональних, на однакових з функціональними обов'язками, в залежності від того, що є ціла низка окремих законів, які регулюють оплату державних службовців у різних центральних органах виконавчої влади. Ми ніколи не будемо забувати про антикорупційну діяльність, але не може юрист в умовному міністерстві юстиції, в умовному міністерстві молоді, в умовному міністерстві, я не знаю, там, діджиталізації і на такій самій юрисконсульт посаді в антикорупційних органах отримувати зарплату за однаковий функціонал, який відрізняється в рази, а якщо брати місцеві адміністрації чи центральні органи виконавчої влади із спеціальним статусом, в порядку. Такого бути не може. Так само, як заробітна плата керівників центральних органів виконавчої влади, звичайно, має відрізнятися, але вона не може відрізнятися в порядок. Тобто у нас дійсно є центральні органи виконавчої влади спеціальним статусом, де є колективне керівництво,
де в одних установах це заробітні плати там до 100 тисяч гривень, а в інших не дотягують і до тисячі, умовної тисячі доларів. Таке теж є. Тому, власне, реформа оплати праці не тільки, щоб зменшити комусь, для того, щоб вирівняти заробітну плату і отримати конкурентну державну службу, яка, де, як сказав пан Олександр, служіння буде на першому місці, але це не означає, що служіння має спонукати до отримання неправомірної винагороди, воно є важливим етапом на коротку перспективу. Значить, ще минулого року ми ухвалили концепцію реформування оплати праці, і вже цього року 4 ЦОВ є в експерименті, ми переходимо до його реалізації в практичну площину, ми готуємо і дуже ретельно опрацьовуємо урядовий законопроект по реформі оплати праці. Він буде важко сприйматись, тому що є дуже багато застережень з боку держслужбовців, які бояться втратити свої надбавки, які бояться чергового перегляду пенсійного забезпечення тощо. Але тим не менше ми маємо це зробити. Так само, як ненормальною є 30 тисяч вакансій на державної служби, які керівники тримають тільки для того, щоб мати фонд оплати праці, який в вигляді премій приходить при маленьких посадових окладах, а формально в нас 32 чи 33 тисячі вакансій зараз є. 33 тисячі вакансій є. Вернусь до того, що починав, до цифровізації. Я в процесі виконання доручення прем'єр-міністра про те, що нам треба скоротити порядка